Здорово, шановні телеглядачі! На Черкащині останнім часом фіксують непоодинокі факти, коли нищать білборди, на яких розміщені агітаційні матеріали політичної партії «Опозиційна платформа за життя». Прокоментувати ситуацію згодився народний депутат України Василь Німченко, котрий нині в Верховній Раді представляє цю політичну силу. Вітаю вас, пане Василю! Доброго ранку, мира, здоров'я і успіхів! Чим пов'язуєте таку ситуацію і якої реакції чекає політична сила від правоохоронних органів? Ну, по-перше, з чим це пов'язано, це однозначно випливається з майбутніми виборами. Ну, по суті, вони вже прийшли, ідуть етапи агітації. І тут якраз, знаєте, спливає на поверхність ті всі технології, ті всі ідеології розбрату, ті всі ідеології скування на людей по ідеологічному признаку. На жаль, ми бачимо, що це йде від політичних сил команди З, і на жаль, я можу сказати, що йде і от місцевих політичних сил. Я маю увазі на Черкащині, черкащани, які вдаються до таких ганебних явищ, про які ви вже сказали. Я тільки лише хочу назвати фамілію. Це голова ТОВ Головня, по-моєму, звуте Роман. Пане Романе, ну ви ж конфліктуєте з законом. І за це прийдеться відповідати він. За 3 місяці до виходу на пенсію жінка звільняється. Він її примусив до цього. І десь комусь доказати про те, що за 3 місяці жінка в селі на сьогоднішній день, коли 70% безробітних звільняється за власним бажанням, це він може лише розказати керівництву політичної сили, яку він представляє, і позорить такими діями. От про що йде мова. Що стосується націонал-радикалів, що яке форма скування? Там би сказали, що пошкодили, вони не пошкодили. Так сказати, групи, мобільні групи на автомобільному транспорті з сварочними апаратами ночі. Знаєте, які бандюки? Це і було по Черкасах. Зрізають сваркою і відтягують на цій машині білборди наші, де є агітаційний зміст білборді. Причому, який агітаційний зміст? Крокуємо до миру, написано. Крокуємо до миру. До правоохоронців зверталися з цього приводу? Так, це мало місце. Так там затримали. П'ять осіб, одне було затримання, 5 осіб затримали в місці з машинами, сварочними апаратами, все. Ну, затримали і випустили. Ми зараз звернулись до генерального прокурора, звернулись до поліцейських структур про те, щоб були порушені з цього проводу кримінальні справи, і ми будемо все тримати на контролі. Я хочу сказати ще такі от факти. Дивіться, в Каневі іде ж рибкування стосовно нумерації розположення політичних сил бюлетні. Зрозуміло, про що йде мова. І оце тричі ж рибкування, тричі йде голосування, і тричі перше місце на першому місці черкащани. Як ви думаєте, що за цим стоїть? І ми зараз поспорюємо це. Ну це вже, знаєте, пробили дно цинізму. І розумієте, про що йде мова? Сформувавши такий спосіб ТВК, вона займається, по суті, кримінальною діяльністю. І вони за це понесуть відповідальність. Як вважаєте, чому таке ставлення до опозиції нині? Ну, по-перше, те, що про що вів мову Рінат Кузьмін, це є зміст конституційного звернення мого, депутатського звернення щодо порушення кримінальної справи. І в отношенні голови військово-цивільної адміністрації і Донеччини, і Луганщини. Це ми там дійсно указуємо на те, що тут є конфлікт інтересів. Щоб залишитись на місці, на своєму стільці, вони оце пішли в зговор з ЦВК. І ми це доказуємо, і зараз по рішенню суда буде проводитись з цього приводу слідство. Так що ми тут контролюємо ситуацію. На жаль, попередити такі дії ми не можемо. А я скажу чому. Тому що це не без команди з Банкової це все робилось. Не без команди з Банкової. Все там передбачено і ми бачимо наслідок. Ви ж подивіться, як дивляться на схід,
як дивляться на ті питання, які там вирішують, то більше 500 тисяч залишають без права на реалізацію своїх природних прав на волевиявлення. То ви знаєте, що наша опозиційна платформа поставила питання Верховній Раді: дайте воду Донбасу. І це було 4 дні назад. І ми про це ставили питання, але вони затягували його розгляд. Рішили на тій неділі. Рішили. А Донбас вже горить. І ваш прогноз, чи буде все ж таки якесь просування до миру? Ну, мій прогноз такий, що, на жаль, в цьому році ніякого просування не буде. Ні про звільнення. Я думаю, хіба що в кінці грудня про звільнення незаконно утримуваних. Якщо вони хочуть це вирішити, то нехай повернуться до ідеології, політику, яку вив як представник миротворчої групи Віктор Володимирович Медведчук, який більше 600 осіб туди привів. Сам особисто приводив сотнями людей. Був там, де вони затримували. Нехай, от якщо от таке буде політика, тоді буде топ. А якщо ми туди вкраплюємо політику, ідеологію націонал-радикалістську, то ми нікуди не дійдемо. Якщо буде тріскотня політична, коліби чи віце-президента, віце-прем'єр-міністра Резікова, то ми не досягнемо миру, тим більше в цьому році. І що касається формату, нормандського формату, я думаю, що те, що говорить Російська Федерація, що говорить Україна, я думаю, що ми не готові, ми нічого для цього не робимо. Ми не готові правову базу, правову законодавчу базу для того, щоб реалізувати мінські домовленості. Дякую, пане Василю, вам за цю розмову. Дякую, що відповіли на запитання. Це була думка народного депутата України Василя Німченка, який нині в Верховній Раді України представляє політичну партію «Опозиційна платформа за життя».